Крим. Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олександр Янковський і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Нова загроза для жителів Північного Криму. Буквально за два дні все згоріло, абрикоси, все. Чому жителі Феодосії протестують проти розвитку морського порту? Це плюнь для нашого міста. А також, коли автобуси поїдуть з материкової України до анексованого Криму? Уранці 29 серпня російські силовики здійснили обшук у будинку активістки Українського культурного центру Ольги Павленко за підозру у зв'язках її та членів її сім'ї із забороненим на території сусідньої Росії правим сектором. В мене було вилучено тетраді, де там якісь вірші написані, якісь там пісні записані. Тобто вони там знайшли щось, ну як вони сказали, точно екстремістського характеру. Вилучені картки пам'яті, вилучений телефон, там в якому є пісні. Трохи познущалися з моєї вишиванки, яку вони побачили, і сказали, що колись то був звичайний одяг українців, а зараз з нього зробили екстремістку символіку. На моє питання, хто зробив, вони сказали, ситуація. Знайомі активістки пов'язують обшук в її кримському будинку з публікацією інформації про роботу Українського культурного центру на проросійському сайті «Руська весна». У квітні цього року активістів Українського культурного центру в Криму Олену Попову і Ольгу Павленко викликав для розмови старший помічник російського прокурора Сімферополя Олексій Пучков. Співробітника прокуратури цікавила робота центру і випуск газети «Кримський терен». Активістки скористалися правом не свідчити проти себе і своїх близьких. Український культурний центр Криму не є політичною організацією. Він створений активістами з метою збереження і популяризації на півострові української культури. При цьому на учасників центру чинять тиск, викликають на допити і бесіди до правоохоронних органів, попереджають про неприпустимість екстремізму. Одному з лідерів Українського культурного центру в Криму Леоніду Кузьміну в 2017 році після погроз і тиску з боку силовиків довелося залишити півострів. Ви слухаєте «Крим Реалії». У жителів Армянська, що на півночі анексованого Росією півострова, в ніч з 23 на 24 серпня металеві предмети в їхніх будинках вкрилися липкою іржею. Кореспонденти «Крим Реалії» побували на місці події у селі Перекоп, що біля міста Армянськ. От що розповіли місцеві жителі. Буквально за два дні все згоріло, абрикоси, все. Все ж в маслянистом покритті. Ми не знаємо тепер, от кушать нам це все чи не кушать, як нам бути. Все в якійсь маслянистій гадості, грязне, що непонятно, що воно за ерунда така. Чувствуємо, що це якась в атмосфері якісь вибриси непонятні для нас. Як туманом таким легким как бы, давало. Нам ніхто не вірить, ніяких мер не приймаються, а люди дишать, ходять у масках во дворі. Жителі міста у соціальних мережах пишуть, що ймовірна причина – викиди з заводу «Кримський титан». 29 серпня три підприємства, що розташовані неподалік, а це «Кримський содовий завод», акціонерне товариство «Бром» і «Титанові інвестиції», заявили про свою непричетність до викидів на півночі Криму. Таку інформацію повідомила російська агенція ТАСС. Втім, колишній голова спілки підприємців Армянська Юрій Соломаха впевнений, що викид хімічних речовин прийшов саме з боку кримського титану. Ну, це нічка безпрецедентне, тому що навіть коли була пускана лапка там в 72-му році, то есть, такого не було. Ну, виброс однозначно прийшов зі сторони титану, тому що в селі Перекоп, який знаходиться між титаном і армянським, там вижжено все рослинне. Самое интересное, что на Титане нет таких веществ, которые могли бы привести к такому результату. 30 серпня кримські чиновники озвучили свою версію подій. За словами віце-прем'єра підконтрольного Росії кримського уряду Ігоря Михайличенка, викиди небезпечних речовин сталися через випаровування в місто кислотонакопичувача, що використовує підприємство «Титанові інвестиції». По предварительным данным проведенных исследований, причиной выпадения вещества явилось испарение содержимого в кислотонакопителе, который принадлежит филиалу ООО «Титановые инвестиции». Выпадению также этого вещества способствовало длительное повышение температуры атмосферного воздуха, длительное отсутствие осадков и испарение воды в кислотонакопителе.
Кримський еколог Маргарита Литвиненко в коментарі радіо «Крим Реалії» зазначила, що опади з небезпечних речовин матимуть негативний вплив на здоров'я місцевих жителів. Соединение серы, особенно пары серной кислоты, они разъедающее вещество, отравляющее вещество, и оно воздействует на слизистую в дыхательных путях. Если человек чувствительный, пониженная иммунная система, и даже если хорошая иммунная система, и он надышался этим, то будут сказываться последствия и дальше. У кого какое слабое место в организме есть, вот это слабое место и будет страдать. Либо почки, либо иммунная система, либо сердце, либо пищеварительная система. У кого какое самое слабое место, вот то и будет страдать. Ну то, що це однозначно плохо скажеться на людях, це однозначно. Нагадаємо, що у січні 2018 року у Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб України заявили, що завод «Кримський Титан» становить екологічну загрозу не тільки для Криму, але й для Херсонської області. В ефірі «Крим Реалії». Жителі Феодосії обурені будівництвом цементного терміналу в торговому порту. Комплекс зі зберігання і продажу цементу на березі моря збирається збудувати компанія «Югідрострой», що запевняє в його безпечності для довкілля. Однак громадські активісти, депутати і навіть чиновники виступають проти будівництва терміналу. Директор компанії «Югідрострой» Михайло Король запевнив кореспондента радіо «Крим Реалі», що для будівництва цементного терміналу його підприємством було отримано офіційне погодження від російських чиновників Криму. За протестами у Феодосії він бачить можливого конкурента для свого підприємства. У нас є соглашення підписано. На Енергосовіті присутствували всі міністри екології, повністю весь состав цього міністра присутствував на Енергосовіті, коли розглядався наш проєкт. В тому числі і був предыдущий глава міста Феодосії, який и представлял наш проект. Начались эти протестные такие марши и демарши. Мое мнение, что это больше происходит по диктовку покинения нынешнего руководства, но не менее, чем это сделать население. Але депутат Російської міської ради Феодосії від КПРФ Володимир Осоуленко вважає, що новий цементний термінал насправді нестиме небезпеку для приморського міста. Наш Феодосії, морський торговий порт, знаходиться в центрі міста Феодосії. Доставка його в центр міста, це, відповідно, буде небезпечно. І по набережній йде у нас різна дорога по всьому місту з цементом. Це який же тукротний міст. Ми виступаємо проти цього. Заступник голови міської ради Феодосії Микола Волков також говорить про те, що будівництво цементного терміналу може зашкодити довкіллю. Само звучання, цементна розташовка зразу обмежить определенне кількість туристів в нашому місті. І у нас є дуже великі сумніви в тому, що дійсно це нанесе ущерб нашому місту. В частині прибулі ми все внимательно изучили, там дуже мінімізована вона. Ми бачимо, що таке 10 мільйонів, які ви соціально готові предоставити за все протяження нашому місту. Це пиль для нашого міста. А, кстати, якщо говорити про пилі, то пиль від вашого розташовочного заводу буде. У четвер, 30 серпня, підконтрольний Росії уряд Криму на засіданні Ради з покращення інвестиційного клімату вирішив скасувати рішення щодо будівництва цементного терміналу у Феодосії. Говорить міністр підконтрольного Росії Міністерства економічного розвитку Криму Наталя Чабан. Принято решение о том, что в городе Феодосии, безусловно, такой проект на предлагаемой площадке он реализовываться не может. Однако инвестору предоставлено время, 2 недели, на то, чтобы совместно с нашими органами власти подобрать альтернативную площадку для реализации данного проекта, но вне городов. То есть будут рассматриваться другие города, где есть причальные стенки, где может быть размещен подобный проект. Також віце-прем'єр російського уряду Криму Лариса Опанасюк повідомила, що інвестору був запропонований альтернативний майданчик для реалізації проєкту – промислова зона Керчі. У випадку відмови від використання нового майданчику угода з інвестором буде скасована, заявила Опанасюк. Продовжимо програму «Крим Реалії». За 4 роки з моменту російської анексії Криму офіційного громадського транспорту до адміністративного кордону так і не з'явилося. Кримчани кажуть, що дістатися з адмінкордону до місця призначення і у зворотному напрямку можна тільки за допомогою нелегальних перевізників і закидають українським чиновникам бездіяльність у вирішенні цієї проблеми. Самі ж чиновники говорять, що старт офіційних перевезень – це питання часу. Кримська активістка Олена Антонова говорить, що питання легалізації транспортного сполучення з адмінкордоном у Херсонській області так і не було зрушено з місця.
Ну, ничего не изменилось за последнее время. Как все было сложно, так и есть сложно. Мы делаем это часто, пересекаем границу. Мы видим о том, что ничего не происходит, кроме обещаний и кроме каких-то заявлений о том, что когда-то, где-то будет порядок, будут автобусы, будут нормальные туалеты, будет кафе и место, где можно отдохнуть. Но это просто всего лишь разговоры. Пока ничего не изменилось. Перший заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Ізет Гданов вважає, що легальні автобусні перевезення до адміністративного кордону з Кримом не запущені через бездіяльність державних адміністрацій тих районів Херсонської області, що межують з анексованим Кримом. Відповідно до закону України об автомобільному транспорті, легальне перевезення – це прерогатива саме в межах району, районної державної адміністрації. Наприклад, це питання до районної адміністрації Генічеського району, тобто жодних дій щодо налагодження перевезення не здійснюється. Проводяться якісь фіктивні конкурси, а реальне налагодження ми не бачимо. Нема бажання районної державної адміністрації налагодити легальне пасажирське сполучення. Також пан Гданов зазначив, що в тих випадках, коли маршрут руху пролягає через кілька районів, такими перевезеннями має опікуватися обласна державна адміністрація. Глава Чаплинської державної районної адміністрації Херсонської області Олександр Бурейко зазначає, що потік з адмінкордону до районних центрів насправді є набагато меншим, ніж до обласного. І тому, на його думку, краще розвивати саме такі маршрути. Автобусні перевезення, відповідно, треба налагодити, але чи варто підвозити до невеликих пунктів, хай там будуть районні центри, але де немає того проходу пасажирів, це, мабуть, буде не так цікаво автоперевізникам. Треба обирати такі центри в транспорті, звідки ми могли б налагодити досить сталий потік, щоб це приносило перевізнику доход, а нам забезпечило легальні, безпечні перевезення. А от перший заступник українського міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб Юсуф Курчі у коментарі для радіо Крим Реалії сказав, що для запуску легального сполучення з пунктами пропуску на адміністративному кордоні з окупованим Росією Кримом насамперед потрібне створення автостанції. Для рішення цього питання необхідна автостанція. Є определенный алгоритм, который государство выполняет для того, чтобы решить эту задачу. Для того, чтобы легализовать все перевозки, которые там есть, ввести их в нормальный цивилизованный рынок, когда каждый пассажир будет застрахован, когда у каждого пассажира будет точное время отправления, время прибытия, когда транспорт, который выходит на рейс, будет сертифицирован, проверен, сотрудники здравоохранения проверят водителя. То есть все меры предосторожности, все меры, гарантирующие безопасность передвижения пассажиров, государство должно будет выполнять. А для того, щоб це виконувати, потрібна точка. Водночас пан Курчі зазначив, що робота над проєктом триває і має бути завершена до кінця року. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Далі у програмі «Чому Росія боїться українців і кримських татар?» Розтворіть кримськотатарський народ, забить рідний язик. А також «Чому вмирають кримські річки?» 19 червня Державна Дума Росії ухвалила у першому читанні законопроект про вивчення національних мов. Згідно з документом, вивчення можливо тільки на добровільних засадах і не на шкоду викладанню державної мови, тобто російської. На засіданні робочої групи фракції «Єдина Росія» Андрій Ісаєв пояснив, що автори намагалися врахувати думку президента Росії Володимира Путіна, що заявив, що не можна примушувати людину до вивчення мови, котра не є для неї рідною і яку він вивчати не хоче. Член Міжлісу кримськотатарського народу, голова Комітету захисту прав кримськотатарського народу Ескендер Барів вважає, що новий законопроект спрямований на посилення імперської політики Росії. В анексованому нею Криму це втілюється в обмеженнях для вивчення кримськотатарської мови. Можна однозначно сказати, що було уничтожено 5 шкіл з вивченням кримськотатарського язика. От ці статистичні дані, причому офіційні дані, вони чітко свідчать о бажанні окупаційної влади розтворити кримськотатарський народ, забити рідний язик, не дати розвивати рідний язик. Я вже не говорю о тих процесах, які зв'язані з вивченням язика в некримско-татарских школах, когда создаются все условия, что родители начинают отказываться или неактивно пишут заявление на то, чтобы их дети могли изучать кримско-татарский язык. Ще гіршою є ситуація з вивченням на півострові української мови, говорить активіст Українського культурного центру в Криму Леонід Кузьмін. Сім'ї українських школ були до моменту окупації Криму, де преподавання велось на українському язикі,
то не осталось ни одной школы. Все школы переведены на русский язык обучения или на смешанный язык обучения, где есть классы с украинским языком обучения, но большинство классов – это с русским языком обучения. Да? Ну, яркий пример, который мы все знаем, крымчане, особенно их, кто следит за новостями из Крыма, это украинская гимназия в Симферополе. Какая очередь была туда, чтобы просто там учиться на украинском языке, и что сегодня с ней стало? Фактически один класс с украинским языком обучения остался на параллели. Вы слушаете «Крым Реалії». Найдовша річка Криму Салгір опинилася у скрутному стані. От як самі жителі Сімферополя оцінюють санітарний стан Салгіра. Загрязненность. Очень большая загрязненность. Ніхто не чистить. Сейчас у річки печальне состояние. Ну, измельчало, хорошо. Ужас, везде место помойки. Вроде бы что-то делается, как бы там город, да, там создаются парковые зоны, но самая там достопримечательность Салгир – это вообще ужас. Речку надо вычистить, потому что вот эта речка – это культура наших горожан. Здесь живут нецивилизованные, бескультурные люди. Это говорит об этом эта речка. Російські чиновники запевняють, що роботи з очищення річки почнуться вже наступного року. Для цього їм треба знайти 100 мільйонів рублів. Це близько 42 мільйонів гривень. Екологи і активісти погоджуються, що річку давно треба було почистити, але побоюються, що бюджетні гроші будуть витрачені марно. От що каже керівник Кримського центру екологічного благополуччя Антон Ковальчук. Проводити роботи по підтриманню в должному стані руч чоловік, безумовно, необхідно. Ну, вопрос, звісно, стоїмості і методу цих робіт, тому що, щоб не було как бы, перегибів, тому що хочеться, коли реалізувати масштабний проєкт, не завжди це може бути во благо екосистеми существующей. Поэтому, безумовно, умеренность і там, адекватність необхідні в вопросі осваивания средств, наверное, в тому числі. Голова Кримського антикорупційного комітету Ілля Большедвора вважає, що 100 мільйонів рублів, що планується виділити на очищення Салгіра, будуть просто розкрадені. Це у нас основна ціль власне – це осваювати федеральні гроші. У нас бюджет дотаційний, чим більше грошей прийшло, тим більше грошей треба освоїти. Фантазії не вистачає, як би, і робити дійсно якісь крупні речі, там, ту ж каналізацію, там, до сіті обновляти, ще щось. Тож потрібно великі якісь роботи проводити. Там, третіх фірм такових немає, власних, да, чужі привикати не хочеться. Тому такими речами не займаються. А от колишній російський архітектор Сімферополя Ернст Мавлюто вважає, що безумовно Салгір потребує на очищення, але побоюється, що без встановлення чітких кордонів річки гроші будуть витрачені просто для задоволення приватних потреб. Там не встановлені правила гри. Нет границ особо охраняемых природных территорий. А эта ситуация может привести к тому, что затратится там 1,5 миллиарда, 15 миллиардов на благоустройство, озеленение, очистку Салгира, создание зеленых зон отдыха для горожан. Потом на эти территории не полезут чьи-то большие и мохнатые руки. То есть мы вкладываем бюджетные деньги, городские. В итоге мы создаем хорошее пространство, но потом это же надо содержать, а содержать уже опять некому, и мы бюджет опять испытываем на прочность. 29 серпня севастопольське видання «Примічання» поширило інформацію про те, що в гірському Криму пересохли принаймні дві річки, з яких починався сам Салгір – Ценгара і Герлик-Су. Раніше повідомлялося, що під Білогорськом пересохла річка Біюк-Карасу, що постачала воду до Тайганського водосховища. Екологи називають засуху 2018 року на півострові аномальною. В ефірі «Крим Реалії». Російський туристичний портал Tuturu склав портрет типового росіянина, що приїздить на анексований півострів на відпочинок. Зазвичай це чоловіки та жінки віком від 33 до 44 років. Улітку середній вік туристів стає меншим, оскільки багато людей їдуть на відпочинок з дітьми. У вересні й жовтні до Криму приїздять російські туристи старшого віку 40-44 роки. Найбільше відпочивальників за останні 4 роки прилітає з Москви і Санкт-Петербургу. Також чимала кількість туристів приїздить з Екатеринбургу, Казані і Ростова-на-Дону. Сервіс також проаналізував ціни на авіаквитки. Традиційно найдорожчими вони є влітку. Мінімальна вартість квитка до Криму склала у лютому 4413 рублів, а найвища – у липні – 8707 рублів. Це більше 4 тисяч гривень. І це все на сьогодні. Хочете дізнатися більше? Читайте сайт Крим Реалі. Він доступний для вас 24 години, 7 днів на добу. Українською, російською і кримсько-татарськими мовами. З вами був Олександр Янковський і зустрінемось за тиждень.
Крим. Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові.